Чорний день для російської авіації. Повітряні сили ЗСУ збили 3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. У окупантів траур. Подію вони визнали і вже охрестили трагедією. Більше подробиць за мить. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і полетіли. Сьогодні опівдні на південному напрямку -3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Про це у п'ятницю 22 грудня сповістив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Цьому передувала телеграма від російських загарбників цієї ночі. Бойовики на шматку шахеда із серією «И» передали послання, цитую мовою оригіналу, «Здохніте, суки». Дрон «Камікадзе» разом із нашкрябаною листівкою збили, а відповідь не змусила себе чекати. Спочатку ворожі телеграм-канали почали покривати своїх агресорів, мовляв, нічого не було, всі судна повернулися на місця базування. Але клапан правди відкрився достатньо швидко, і медіаресурси ворога прорвало не на жарт. Пабліки почали підтверджувати збиття сушок, сумувати та бажати вічного польоту. Як пишуть пабліки, жорстка посадка одразу 3 стерв'ятників сталася неподалік від Кринок на лівобережжі Херсонщини, де в українців є плацдарм. Літаки начебто використовували для ударів по цьому плацдарму, і вони, зокрема, скидали керовані авіабомби і завдавали великих труднощів українським військовим. Пропоную почитати разом ці крокодилячі сльози. Далі. Мовою оригіналу одразу перепрошую. Большой привет тем, кто радовался, что наши птички бомбят вражеский плацдарм в Крынках и позиции на правом берегу. Мы с самого начала предупреждали, что это очень опасная операция. Одержимость генерала Теплинского уничтожаемым плацдарма противника у Крынок перешла все границы. Ради его амбиций и уязвленного эго кладут свои головы десантники, морпехи, спецура и мотострелки. Власне, це той самий згаданий Теплинський, який керує угруповуванням «Дніпр» в Херсонській області. Офіційно російська сторона таких серйозних втрат не підтверджувала. Тим часом у мережу вже виклали фото з місця катапультування одного із пілотів збитих Су-34. Ці знімки показав проросійський канал «Flighter Bomber». Він повідомляє, що пілотів підібрала пошуково-рятувальна група. Всіх забрали живих та мертвих. Подібних одноразових втрат у РФ не було з весни. Так, минулого разу катастрофа сталася з росіянами у травні 2023 року, коли в Брянській області були збиті 2 Су-34 та 2 вертольоти Мі-8. Більше літальних апаратів російські ВКС РФ втратили лише під час заколоту Пригожина. Су-34 швидше за все були збиті із американського ЗРК «Петріот», який перекинули ближче до фронту у Херсонську область. Про це розповідають військові аналітики. Так, наприклад, Ян Матвієв вважає «Петріот» найдалекобійніша система ППО з тих, що є в Україні. Він зміг дістати російські літаки за 30-40 кілометрів за лінією фронту, де вони раніше відчували себе в повній безпеці. А ось який коментар дали у наших Збройних силах. Далі цитую. «Блискуча в черговий раз спланована операція по знищенню ворога на підступах до нашої держави. Цього разу відразу 3 літаки на південному напрямку. Такого давно не було. Су-34 давно не потрапляв у нашу з вами позитивну статистику». Про це сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат. Згідно з його словами, росіяни мають десятки таких літаків, вони продовжують їх виготовляти, і це одні з найновіших борців на озброєнні окупаційної армії. Саме з них агресори завдають удару авіаційними бомбами та ракетами. Я ж пропоную привітати наших бійців із вражаючим потрійним ударом у коментарях. Так само не забувайте про вподобайки, вони також означатимуть прихильність до ЗСУ і до нашої, зокрема, роботи. Ми ж продовжуємо готувати для вас новини, підписуйтесь на канал «Сейчас», тисніть на дзвіночок і будемо з вами на зв'язочку 24/7. Я ж продовжу переполохом у небі, який щинився сьогодні ж на території самої Російської Федерації. Отже, тамтешня влада повідомляла, що нібито збила безпілотники у Московській, Брянській та Калузькій областях.
Але є дані, що ті ж дрони, які 22 грудня атакували регіони, влучили у ціль. Про це, зокрема, повідомляє джерело у головному управлінні розвідки Міноборони України. Наразі немає інформації, куди саме влучили, але маємо змогу подивитися, як це було. Не перемикайтеся. Повітряне нашестя на Росію. Знову таємничі літальні апарати відвідали низку регіонів. Телеграм-канали навіть пишуть про обмеження роботи деяких аеропортів. Дізнаємося, де годіло та що літало у цьому випуску. Ви на каналі «Січас». Підписуйтесь і почнімо. 22 грудня міста Російської Федерації охопила напруга. Знову небо накрили не лише хмари, а й небезпека через наліт безпілотників. Лишень загинайте пальці. Дрони помітили, зокрема, у Ростовській області. Над містом Батайськ кружляв крилатий об'єкт. Про це повідомляють російські пабліки. Населений пункт знаходиться за 15 кілометрів від обласного центру. А від кордону з Україною, частина окупована російськими загарбниками, за щонайменше 130 кілометрів. Місцева влада поки не коментувала ситуацію у регіоні. Ну а тим часом також про БПЛА над Таганрогом повідомляють місцеві медіаресурси. Проліт красиво відзняли очевидці. Побачимо. Позарились залізні пташки на святая святих – російську столицю. Мер Москви Сергій Собянін написав наступне. Силами ППО в міському окрузі Подольськ відбито атаку безпілотника, який летів до Москви. На місці падіння уламків, за попередніми даними, зруйновано і постраждалих. Постраждалих немає, пише він. Фахівці екстрених служб працюють на місці події. Імовірно, це дрон, через який зупиняли роботу одразу двох аеропортів. Московський Домодєдово повідомляє, що ввів часткові обмеження на виліт літаків. Менш ніж за півгодини прес-служба повідомила про повернення до штатного режиму роботи. План «Килим» або ж «Кавьор», як це зветься в Росії, запроваджували і на литовищі Грабцево у Калузі за менш ніж 200 кілометрів від Білокам'яної. Нині обмеження зняті і всі літаки повертаються до виконання рейсів. Нагадаю, цей от план «Килим» означає вимогу негайної посадки чи виведення з цього району усіх суден, що є у повітрі, крім військових і рятувальних. Вводиться він лише у виняткових випадках, наприклад, у разі виявлення невідомого літального об'єкта, який нібито незаконно вторгся у повітряний простір. Тим часом у Міноборони Російської Федерації заявляють про 4 збиті БПЛА у Калузькій області. Перша партія із пари дронів була нібито примусово приземлена о 13.50 за московським часом, ще два – о 14.00. Принаймні так звітують у Шойгу. До цього потужна атака на Москву була скоєна у вівторок 19 грудня. У 3 столичних аеропортах оголосили план «Кавьор». Міноборони ворожої країни підтвердили інформацію про атаку БПЛА та заявило, що дрон знищили над одним із районів Московської області. Тут я буду ставити 3 крапки і чекати на оновлення. Сподіваємося, буде більше цікавої інформації. Ви ж пишіть свої коментарі, тисніть на вподобайки та підписуйтесь на канал «Сейчас», аби знати і бачити більше.